Ну ж, привіт всім. Сьогодні ми будемо готувати вино. Для вина в нас є такий гарний червоний виноград. Стиглий. Ну, непоганий, бувають краще. Хотілося білого, звичайно, але сьогодні будемо готувати звичайне червоне вино. Рецепт дуже простий, швидкий і зручний. Попробуйте, вам обов'язково сподобається. Ну що ж, для початку потрібно виноград відділити від гілочок ягоди. Так, отже, ягідки ми відділили, і їх тепер потрібно перемнути повністю з шкіркою. Після переминання ми залиємо їх в таку бутлю. У нас є 20-літрова бутля. На 20-літрову бутлю ми використовуємо приблизно 20 кг винограду. Можливо, його буде трохи забагато, але якщо залишиться, то менше страшного. Бутлю бажано заповнювати десь до от такого рівня. 1/5. Бажано залишати, тому що буде підніматися шкірка, буде відділятися сік. Оце все ви вже побачите в процесі. І зараз приступаємо до переминання ягід. Після того, як ягоди перем'яті, переливаємо їх зразу у бутлю. Або в будь-яку скляну тару, в якій ви збираєтеся робити вино, який вам зручно. Це горнюшко. Багато на бутлі. Вже з 20 кг винограду ми отримали практично наповнену бутлю. До цього винограду додаємо 2 кг цукру, розчинених у 2 літрах теплої води. Так, розчиняємо цукор у воді. Два кілограми цукру і 2 літри води. Десь на протязі тижня виноград розділиться на сік і шкірки від ягід. З кісточками вспливуть вверх, а сік залишиться внизу. І так воно буде стояти повністю весь період, поки буде визрівати. Це особливість нашого рецепту. Надягаємо рукавичку для того, щоб запобігти окисленню вина. І кладемо в тепле місце. Бажано з температурою вище 20 градусів. Далі спостерігаємо за ним тиждень.
От пройшло 12 годин після того, як ми залили в ботлю. Бачите, воно починає підніматися і вже відшарувалась приблизно третя частина соку. Знову капусиками Харіс. Поля сонця, він наче хмари, і зручно прилягає до животика. Адже Харіс... Це одна доба. Свіжо залити. Так має бути в результаті. Кашель може опускатися в нижні дихальні шляхи та викликати ускладнення. Може, але не буде. От воно вже. На даному етапі дуже добре видно, як розчиняється. От внизу у нас вже сік відділився. І вже п'ятий день ферментують ягоди. Ця серединка жорстка, вона ще цілком не розчинилася. Їй треба ще. Уверху вже починає бродити. Але теж ще серединки цілком не розчинилися. Шкірка вже пустила сік. Будемо дивитися, як далі буде цей виноград розчинятися. Пройшло 10 днів. І в нас фактично воно відслоїлося. Думаю, що десь за тиждень шапочка стане отака. І так воно буде вже бродити до кінця свого процесу. Ще днів через 10 я буду пробувати на рівень цукру. Якщо воно ще буде солодке, то воно буде ще бродити. Якщо вже буде суховате, то будемо додавати ще цукру. На таку бутлю будемо додавати ще 2 кг цукру. І в результаті в нас вийде на 20 кг винограду, 4 кг цукру. От різниця. Одноденне вино щойно залите і вино, якому 2 тижні. Наявно видно різницю, як відшарувалися шкірки від соку. Подивимося ще через 14 днів на це вино. Так само будуть відділитися рідина від. Але бачите, що весь колір перейшов. Шкірки стали світлі, вино отримало колір шкірок. Що ми і будемо бачити тут. Що ж, настав час збору урожаю. Бачите. Скільки залишилося шкірок і скільки залишилося вина. Ми трошки звідси вже брали. Зараз ми замірюємо його цукристість і рівень спирту. Так, цукру практично немає. Вино сухе. Міцність досягла десь 12 градусів. Такий колір, прозорість. Ну що, повинно сісти, відстоятися. Так, ну і для експерименту замірюємо ще у білому. Давайте спочатку замірюємо, воно трошки солодше. Замірюємо цукристість. Бо. Це легше. 11 градусів має і відповідно більше цукру.